Акцію до Дня спонтанного прояву доброти у благодійному фонді «Карітас» проводять 12-й рік поспіль. Соціальна працівниця Олеся Кузенко каже, цьогоріч учасникам акції, їх 71, роздавали засоби гігієни. Напередодні ми роздавали продукти харчування для сімей, які опинилися в скруті, в скритних життєвих ситуаціях. Сьогодні в нас благодійна акція – це видача засобів гігієни та побутової хімії для людей похилого віку. Тим, хто самотужки не зміг прийти до благодійного фонду, соціальні працівники принесли засоби гігієни до помешкань. Василь Пилипчук з дружиною таку допомогу отримує не вперше. Каже, речі потрібні. Давали в коробочках там ті шарики такі, хороші, дуже стирає, хорошо кинув стиралку і вона стирає, нормально, хороше. Потім багато хімії, жир знімають, було ще то, і для печки витирати газу, плиту, для стірки давали цілих 5 літрів цього порошка. Гроші на придбання побутової хімії збирали на сайті Міжнародного благодійного фонду «Українська біржа благодійності», каже Олеся Кузенко. Додає, для своїх літніх підопічних у рамках проєкту «Соціально-культурна спільнота «Молоді серця» відкрили творчу студію. Вони тут розслабляються, так? Вони знаходять себе, вони знаходять свій творчий потенціал, вони малюють, ліплять, клеять, роблять вітальні листівки своїм родичам, своїм рідним. На сьогодні в нас така композиція, як «Подих весни». 77-річна Йолана Дорчинець вишиває бісером. Каже, цьому приділяє увесь свій вільний час. До творчої студії приходить чи не щотижня. Сьогодні виготовила кульки. Це моя робота. 69-річний В'ячеслав Білан зізнається, щойно є можливість, долучається до творчої студії. Каже, такі зустрічі потрібні для людей похилого віку. Додає, виготовляти виріб своїми руками йому не важко. У мене завжди така робота була, що треба було сидіти, думати, визначати. Так що для мене сидіння – це не є наказання. Під керівництвом загальності і спілкування, і все. Так що це дуже гарно, що така організація є і що є такі керівники. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.